Зірець військової архітектури та інженерної думки епохи раннього середньовіччя зараз увінчує вершину Замкової гори, центрального об'єкту, довкола якого і розкинулось невеличке закарпатське містечко. І якщо нині це швидше приманка для гостей краю, то існували часи, коли такий оборонний комплекс був запорукою безпеки та спокійного життя у його тіні. Хоський замок виконував надважливу військову функцію, обороняв так званий соляний шлях та контролював Тисорічанську долину від загарбників, залишаючись неприступною фортецею протягом кількох сторіч. У нас нема точного року побудови Хуського замку. Ми взяли, є кілька версій, ми взяли за основу одну версію, що замок почали будувати в 1090 році, а закінчив в 1191 році при угорських королях. Але звідки взяли таку назву? Ну, таку назву взяли тому, що знайшли були вчені, знайшли були камінь, на якому було написано 1193 рік. Ця фортеця чи не єдина на Закарпатті, яка не поспішає розкривати усі свої таємниці. Насправді повноцінних археологічних розкопок, які пролили бодай крихту світла на білі плями з історії замку, не проводились давно. Адже тільки вкопуючись у присипані камінням та часом культурні шари, можна дізнатися істину. Наразі ж доведеться констатувати очевидне. Хоський замок має вигідне географічне розташування. Крім того, що займає панівну висоту над містом, звідси до головних транспортних артерій Тиси та ріки рукою подати. Тож ворог, ким би він не був, не зможе пройти непоміченим. Хуський замок відноситься до королівського, до вищого рівня замку, який будувався з каменю. Перша мета – це він будувався для контролю сплаву лісу по Тисі. Це далі. Для видобутку також контроль сіль. А ви знаєте, що сіль колись була в данці на вагу золота. Видобуток солі. Далі. І третя така, би сказати, стратегічне значення, що замок будувався з метою охорони. Охорони краю від набігів. Технічно це була довершена автономна машина оборони. Потужні мури завтовшки 2-4 та заввишки 10-15 метрів взяти неможливо. Серйозний по міркам того часу арсенал дозволяв тримати ворога на відстані. А вишколений гарнізон умів діяти і в захисті, і в стрімкій атаці. Спочатку для його захисту від ворогів використовували отакі кам'яні ядра. Пізніше змінювалася форма, а також зміст уже будівництва, і кожна епоха вносила свої корективи. І ось таким чином пізніше, з 15 століття, для захисту від ворога почали використовувати залізні ядра. Фортеця постійно зазнавала змін. Модернізували в першу чергу ключові оборонні елементи – вежі та мури. З появою ж вогнепальної артилерії та стрілецького озброєння архітектура змінюється кардинально. На одній з 3D-моделей, яку опублікували у мережі, можна побачити замок після трансформації. Чиста висота гори, ця гора вулканічного походження, його підсипали. І от висота гори 174 метри, висота замку гори 174 метри. Замок був збудований так, що вся максимальна площина замку була використана під будівництво. Він такий в формі такого шестикутника, видовленого шестикутника, щоб використати максимальну площу під будівництво замку. Ну, замок складався з двох рівнів – зовнішній рівень замку і внутрішній замок. Довершена система оборони перетворювала замок на неприступну твердиню. Тож і не дивно, що з часом замок оповили найрізноманітніші легенди та перекази. А от що і справді мало місце, так це приналежність Хуського замку відомому вампіру графу Дракулі. Фортеця завжди перебувала в епіцентрі подій, які змінювали хід історії. Однак запам'яталася здебільшого фактом свого руйнування. За однією з легенд, під час повстання куруців у замок поцілив славнозвісний опришок Григор Пинтя. Гармата була з дерев'яної колоди, втім ядро потрапило у порохову вежу, що спровокувало потужний вибух та руйнування замку.
Легенди легендами, проте те, що трапилось насправді, теж можна назвати надзвичайним. Під час сильної грози у замок влучає одразу кілька блискавок. Одна з них б'є в порохову вежу. Від потужного вибуху фортечні мури розлітаються, наче картковий будинок. Всі речі, які там були, знаходилися там, були перевезені частково в Мукачівський замок, а частково в місто Кошице, зараз Словаччина. Що ж до відродження фортеці, то за останні роки замкову гору регулярно очищають, а руїни освітлюють. Триває робота на подальше вивчення об'єкту та всебічне його обстеження, аби закрити білі плями. Неодноразово йшла мова і про часткову реконструкцію замку, але це швидше розмови. Поза як найкраще, що можна, це законсервувати руїни і залишити їх такими для нащадків.